Вітаємо глядачів 5-го, триває інформаційний день, і ми, до речі, з хвилини на хвилину чекаємо, що зустрінеться уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова та російський омбудсмен Тетяна Москалькова. Після зустрічі буде спільна заява для двох омбудсменів для преси. Щойно з'являться два представники України та Росії. Ми обов'язково покажемо вам наживо і, власне, розкажемо, почуємо, власне, про що домовилися два омбудсмени. А зараз вітаємо в нашій студії Івана Дацько, сержанта батальйону імені генерала Кульчицького. Пане Іване, доброго дня. Доброго дня. Давайте почнемо з того, що зустрічаємося ми, скажімо так, не дуже з гарних приводів, тому що минулого тижня італійський суд засудив вашого колегу, пана Марківа, до 24 років в'язниці, за при тому, що сама італійська прокуратура просила 17 років. І я знаю, що батальйон Кульчицького організував такий собі флешмоб. Флешмоб називався, як називався флешмоб і що він означає, і яким чином батальйон Кульчицького підтримав свого колегу. Давайте подивимося, після цього почнемо розмову. Командир батальйону імені генерала Кульчицького, звертаюсь до всього українського народу, до кожного українця, який проживає за кордоном. Було безпідставно засуджено бійця, добровольця, майданівця, який з 14-го року був на захисті нашої держави, який приїхав сюди для того, щоб кожен українець в своїй державі міг жити вільно. Я звертаюся до вас всіх, підтримайте наших бійців, які воювали вчора, які воюють сьогодні, і які готові в подальшому захищати нашу батьківщину. Я Іван Цев'юрій. Захищаю український народ з 14-го року. Я теж Віталій Марків. Я Сергій Позняк, ветеран АТО. Я теж Віталій Марків і звертаюся до українського народу за підтримкою. Ми Віталій Марків! Слава Україні! Героям слава! Нагадаю, Віталія Марківа, представника батальйону Кульчицького, першого резервного батальйону, як називався він у 2014 році, засудили начебто за причетність до вбивства італійського фотографа Андреа Рокеллі. І, власне, про цю справу більш детально ми поговоримо з паном Іваном. Давайте почнемо, перенесемося в події травень 14-го року, тому що саме тоді все це трапилося. Де стояв перший резервний батальйон Кульчицького в травні 14-го і як розвивалися взагалі того дня події? Перший резервний спочатку, наприкінці, середини квітня, дислокувалися біля міста Павлограда. В ніч з 1 на 2 травня підрозділи були перекинуті безпосередньо вже на околиці Слав'янська. Так трапилось, що на мості, на виїзді зі Слов'янська були заблоковані бійці 95-ї бригади. Ми, як пам'ятаємо, і туди були так, підрозділи наші перекинуті. При відході з моста відступили на гору Корочун, зайняли висоту і де, в принципі, вже її отримували до повного визволення міста. Власне, тоді, коли трапилася ця трагедія, загинув фотограф Андреа Рокеллі, батальйон Кульчицького, перший резервний батальйон, він стояв на горі Карачун. Наскільки я розумію, ви як представники Нацгвардії, ви не були укомплектовані ні артилерією, ні важкими мінометами. Які взагалі зброя була у вас на руках? Абсолютно. Це тільки стрілецька зброя. Тобто... Тільки стрілецька зброя, ну і загалом комплектування підрозділу на тодішній час воно і не передбачало, тобто, по штату в нас не було навіть підрозділів, які б в подальшому могли комплектуватись. Пане Іване, які функції виконував Віталій Марків у ті дні в батальйоні? Хто він був там? Віталік був, він був стрільцем, звичайний стрілець. З звичайної стрілецької зброї? Так, точно. Наскільки я розумію, в італійському суді звучали аргументи, що він наче як коригував вогонь, напевне, якщо 95-та бригада, це 95-ї бригади, у них явно було важке озброєння. Чи були якісь подібні факти? Взагалі, як ви з 95-ю бригадою співпрацювали в ті дні? Співпрацювали, співмешкали, співіснували, співпрацювали, відповідно, тому що в оточенні, займаючи одну висоту, відповідно співпрацювали. Несли службу по охороні безпосередньо самого
місця дислокації, так, от, захищались, як могли один одного. Тобто, ну, по суті, як один підрозділ працювали. Могло бути таке, що Віталій Марків міг коригувати, працювати як коригувальник і коригувати там якусь артилерійські обстріли чи мінометні? Абсолютно неможливо по причині відсутності таких навиків. Розуміємо, так? Вогонь артилерії це, ну, це точні речі, це математичні розрахунки, це, ну, певні навики. Ми, майданівці, яких в 14-му році, в березні 14-го року потрапили на підготовку в Петрівці, так, з яких, ну, сформували перший резервний батальйон, відповідно, таких навиків не мали. І в процесі навчання, коригування артилерії і роботу артилерії ми не вивчали. В цьому суді, насправді, прокуратура базувалася на показах, які давали інші закордонні журналісти. Там фігурувала італійська журналістка. От мені цікаво, а з батальйону Кульчицького когось викликали на суд, Віталію? Вас як свідків залучали до процесу? Так, пані Оля, залучали. Хлопці літали з міністром МВС і командуючим. Літали в Італію, давали покази, давали свідчення, але наскільки я знаю, ці свідчення просто не взялися до уваги. Тому, ну, ми розуміємо саму абсурдність звинувачення бійця, який боронить свою батьківщину в тому, що він стріляв. Ну, то щось трошки не так. Чому солдати і патріоти своїх країн в інших країнах чомусь це гордість і їх називають патріотами? А в нашій країні, на жаль, ну, я перепрошую, не то, що в нашій країні, а інші країни чомусь називають наших патріотів фашистами, нацистами, ну і взагалі тось такими. Ми прекрасно знаємо, чия це риторика, да? Фашисти, нацисти. Звичайно. Чи бачите тут ви якимось чином м'яка допомогу російської сторони і в цьому вироку суду, і в тому, що пана Віталія затримали у 2017 році? Звичайно, бачу і розумію це прекрасно. І, скажімо так, хлопці, бійці, які боронять країну, роблять це з 14-го року чи пізніше, всі, ну, всі бійці рівні. Прекрасно розуміють це, бачать і можуть це аналізувати. Маючи війну, ми маємо розуміти, що війна відбувається не тільки десь на якихось кордонах, так? Війна відбувається і в медійному просторі, і всередині країни. Тобто, на жаль, час лицарства, лицарських поєдинків пройшов, коли відправляли гінця з повідомленням часу і місця і кількості воїнів, так, воно переросло в нові такі засоби, і маємо зі всіх сторін тиск. Чи розуміють це бійці? Да, звичайно, розуміють. Як це проявляється? Дуже багато проявляється в інформаційному напрямку. Пане Іване, насправді це дуже поганий прецедент, тому що фактично вперше українського військового, який боронив свою батьківщину, засудили до ув'язнення. І от, до речі, коли Віталій Марків літав в Італію, а в нього подвійне громадянство, він там мешкав, та, він знав, що взагалі-то якісь справи проти нього кримінальні відкриті? Чи для нього це було несподіванкою насправді? Ну, наскільки ми спілкувалися з Віталіком, то, ну, звичайно, не знав. Я думаю, якщо він би знав про якісь такі загрози, то певна річ, ні він, ні його мама, до якої він полетів на зустріч, так, ну, не зробили би цього, не дозволили. Я думаю, швидше за все би мама прилетіла сюди. Яка реакція, крім от флешмобу, який ми показали, буде батальйону? Що вам відомо, як Міністерство внутрішніх справ буде допомагати бійцю? Вочевидь, буде апеляція, наскільки я розумію, на це рішення суду. Так, апеляція буде, і міністр внутрішніх справ гарантував і обіцяв це так само, що докладе максимум зусиль, так само, як і командувач Нацгвардії. Це не просто поганий прецедент. Ми маємо розуміти, що це один з засобів обеззброєння військових і загалом захисників батьківщини. Чому? Тому що це дуже, ну, на їхню думку, це би мало суттєво підірвати бойовий дух хлопців. А ми розуміємо, да, армія без бойового духу – це
беззбройна армія. Тобто немотивований боєць, він не буде робити то, що зобов'язаний, і то, чого від нього очікують в нього за спиною, так, його народ, його земля. От, вони розраховували на це, напевно, що серйозно підірве бойовий дух, але дуже багато маємо звернень зі всіх підрозділів, які пересікались так, по нулю, по фронту, і хлопці виражають підтримку, питають, як там, що, коли будуть якісь акції заплановані, хочуть так само прийняти участь. І у даному флешмобі бійці інших підрозділів, як ЗСУ, так і МВС, виражають підтримку і хочуть прийняти участь. По апеляції, будемо чекати, тут потрібні потужні юридичні засоби. Не знаю, чи воно, не хочу думати про якісь моменти, що правосуддя як таке може не відбутись, тому що нас з дитинства виховують в тому, що по справедливості жити, і справедливість повинна бути. Коли ми бачимо, як нівелюється взагалом основи якісь права і справедливості, важко такі речі надалі прогнозувати, з чим воно вильється і як воно буде. По акціям, які планує батальйон і решта підрозділів, які підтримують, я поки що не готовий вам нічого сказати, так? Мали сьогодні розмову, знаю, що акції плануються, остаточні там якісь моменти дати ми доведемо обов'язково. Ми бачили вже акції, власне, в п'ятницю щойно в ЗМІ з'явилася інформація про цей вирок. Відбулася акція під посольством Італії. Я знаю, що українська діаспора в Італії планує проводити теж акції протесту проти цього рішення. А от щодо самого вироку, я на початку сказала, що насправді навіть юристи були ним шоковані, тому що прокуратура говорила про 17 років, дали 24. На вашу думку, це результат чого? І адвокати були хороші. От ми дивилися і промови, і дуже довго виступали адвокати, залучали різного роду докази. Ви кажете, що вас залучали як свідків. Чому дали 24 роки? Як ви поясняєте? Я думаю, що відповідь лежить в політичній площині, не в юридичній. Це єдине, що хочу сказати, що це не поодинокий випадок таким чином тиснути на моральний, на бойовий дух, на бійців загалом, як діючих, так і тих, хто звільнився. І це відбувається, на жаль, навіть є такі деякі випадки, які в нас в країні відбуваються. Яким чином і хто тисне, пане Іване? Я не можу, скажімо так, недоведений злочин, це, якщо про нього говорити, то получиться наклеп, так? Але ми маємо приклад, допустимо, Сидоренка Станіслава, так? Якому без ніяких на то, розуміємо, так, гроші на сьогоднішній день, якісь впливові, напевно, знайомства можуть перевернути все-таки і трошки підкоригувати руку судді або якісь судові процеси, так, йому з самозахисту перекваліфіковують в умисне. Це є і хлопчина Зайдару Яковенко, якому суддя так само виніс вирок по звичайному хуліганству. Вирок, який навіть не передбачає сама стаття. Тобто замість штрафу грошового там порядком 700 гривень, тобто йому рік умовно виносять. Ми розуміємо, що це не поодинокі випадки, і внутрішні такі перипетії, так само йде війна, так само йде тиск. Любими засобами, любими методами підірвати дух, підірвати боєздатність, замилити очі народу, щоб вони не звертали увагу на війну. Вони кажуть, ой, ми вже змучились від війни. Важко говорити людині, яка сидить в кафе, смачно поївши і п'є каву щодня, вона каже бійцю, який позавчора на силу відмив з себе болото окопне, і каже, я змучився від війни. Розуміємо.
Пане Іване, в контексті, от, як кажуть, такі, такого широкомасштабного реваншу, який зараз наступає, принаймні його спроби, та, повертаються колишні поплічниця Віктора Януковича, ми бачимо, які судові рішення виносяться. І от в цьому контексті це рішення італійського суду, як взагалі бійці налаштовані? Тому що може дійти до ситуації до того, що якщо, припустимо, ми будемо намагатися дружити з Росією, та, вочевидь, що для Росії ті, хто боронив Україну, є ворогами. От ви не бачите тут логічного продовження, що може піти наступ і на тих, хто захищав Україну і захищає на фронті? Так воно і є. Власне, про це і говорю, що це не поодинокі випадки таких от вироків, як за межами нашої країни, так і всередині нашої країни. Якщо це, не дай Бог, буде набирати якихось масштабів, ну от, власне, яка наслідки міграція? Будуть самі непередбачені. Маємо розуміти ми і мають розуміти наші вороги, що в нас залякування не проходить, воно отримує в нас абсолютно протилежний результат. Так, ми маємо на прикладі це в Майдані. Майдан у нас був не один, і пам'ятаємо, які це мало наслідки. Так, всі спроби залякування тиску отримували абсолютно інший результат, отримували консолідацію, згуртування і цілковиту відсіч. Тому, власне, даний випадок, так, от Віталіка, він знову піднімає задрімавших хлопців, які пішли на демобілізувалися і пішли на цивільне життя, так, воно зараз знову гуртує і збирає докупи, і хлопці цікавляться і бажають підтримки. Підтримувати, і я кажу, даремно зробили, тому що наслідки цілком інші, я думаю, як вони очікували. Ви відчуваєте підтримку суспільства? Адже армія, насправді, це та інституція, де рівень довіри серед українського суспільства найвищий. Та от, попри те, що ви кажете, є таке, там, я втомився від війни, війна набридла, давайте щось вирішувати з Росією, тому що нікому це не потрібно. Тим не менше, є частина активна суспільства, яка завжди була за армію, підтримувала. Ви відчуваєте її підтримку? І на вашу думку, чи можна буде її залучити, припустимо, якщо буде якийсь широкомасштабний наступ на бійців? Звичайно, відчуваємо. Звичайно, я думаю, що їх не треба буде просити, люди долучаться. І активні люди, і думаючі завжди долучаться і будуть відстоювати справедливість і честь, тим більше людей в формі, які їх боронять. Якщо чесно, в мене в голові не складається, як можна військовослужбовця в умовах війни, тобто не підтримати в якійсь тій чи іншій біді. Я мав певну перерву, невеличку перерву в службі, так? Тобто міг і оцінити в цивільному житті, як воно відбувається. Є підтримка, звичайно, люди консолідуються, звичайно, підтримують. Вірити, просто заділись певні такі моменти, і мені важко говорити, але кажу, нас багато, і на щастя в нашій країні думаючих і патріотично налаштованих людей більше, ніж нащадків окупанта. Принаймні, вони активніші, це точно. Пане Іване, давайте до сьогоднішнього дня, 14-15 рік, батальйон Кульчицького, перший резервний батальйон. По-перше, ви були перші, хто пішов з Майдану, перші добровольці на війну. Ви займали найгарячіші точки, ви були там, де дійсно було дуже важко. Станом на зараз, на яких позиціях батальйон Кульчицького, чи є ви на передовій? І, до речі, чи займаєтесь ви припиненням контрабанди, чим ви займалися теж раніше на фронті? Так, займаємося припиненням контрабанди. Ми знаємо, да, Нацгвардія загалом є переміщена на другу лінію. Але в нашому батальйоні є рота спеціального призначення. І не маємо права говорити такі військові таємниці. Скажімо так, нас там нема.
нас активно там нема, це називається. Пане Іване, а от щодо того, що з'явилася інформація, знов-таки в контексті того, що можливий пошук зближення між Україною і Росією, що можливо якраз представників Нацгвардії, а це ви, це полк Азов, будуть переміщати на першу лінію оборони, а Збройні Сили України будуть перекидати на другу лінію. Чи є у вас інформація якась? Ну, зрозумієте, ви хочете зараз в прямому ефірі розказати всім, де місця розташування підрозділів. Маємо розуміти, що є певні військові такі обмеження, не можна такі речі говорити. Знову повторюсь, нас там нема. Нас нема ніде. Що скажете про оснащення вашого батальйону? Чи покращилось воно останнім часом? І чого бракує для успішного? Останнім часом залежить, який проміжок часу брати рік до уваги. Два. Загалом від 2014 року певна річ, що це небо і земля. Так? Ми пам'ятаємо всі хлопці вбрані хто в чому гаразд. І з озброєння це було то, що могли знайти на складах НЗ. На сьогоднішній день певна річ озброєння, забезпечення на порядок вище. Так само за цих 5 років суттєво матеріальне забезпечення бійців піднялось. Тому що, розуміємо, крім загального тиску, відчуття обов'язку, думки такої важкої, патріотичної, коли хочеться звільнити нарешті свою землю, одночасно розуміти, що твоїй дитині нема що взути, щоб піти до школи, так? Насправді це мега важко. Так було перший рік. Зараз суттєво краще, певна річ, бажалось би кращого, але не маємо на що жалітись. Є зауваження по техніці, хотілося б більш легких, маневрених, але знову ж бійці адекватно оцінюють, прекрасно розуміють стан речей в країні і ми працюємо. Що скажете про кадрове забезпечення? Вочевидь, що якщо брати першу ротацію, і зараз, напевне, люди серйозно помінялися. Багато хто вже відпочиває. Люди серйозно помінялись, люди отримали досвід, відповідно, маємо можливість навчати тих, хто приходить. Але є один такий момент, на мою думку, який би хотілося, це більш популяризація власне військової справи, крім патріотизму і налаштованості загалом людей на відпор. Так, треба більшу популяризацію військової справи, тому що вона за ці роки попередні, за 30 з лишнім років, вона просто занедбана. Тобто військовим це бути непрестижно. Розумію. І воно би суттєво вплинуло відповідно і на відбір людей, на їхню підготовленість. Знову ж, бо ми далеко відійшли, повернуся до Віталіка. Так, Віталік мотивований боєць, він хороший боєць, і він як губка впитував всі навчання. Так, тобто ми діти кінця 80-х і початку 90-х, ми виховувалися на якісь фільмах, розповідях. Так, і військовим це було, військовим хотілося бути, тому що це престижно. Пане Іване, і от в цьому контексті, дивіться, ми говоримо про те, що в тому числі популяризація армії – це військовий парад на День Незалежності. Це коли люди бачать свою армію, це коли престижно йти Хрещатиком, це коли ти бачиш зворотній зв'язок, принаймні так багато військових говорять. Ваше особисте сприйняття щодо того, що військового параду не буде? Звичайно, військовий парад – це як один з механізмів популяризації. Мені важко говорити, чи доречно, чи ні. Я думаю, звичайно, доречно, тому що люди, бачучи сильну армію і таких впевнених в собі навчених військових, так, спокійніше в житті їм легше. Вони від розуміння того, що їх захищає навчена, боєздатна, потужна армія, яка стримує одну з найпотужніших армій світу. От. Я думаю, що так, це один з механізмів популяризації, воно мусить бути. Це мусить бути проводитись так само і, я не знаю, в школах. Це є фільми, це є новини. А саме основне, я знову ж повернусь до Віталіка, такі моменти, як тиск
на військовослужбовців і їхні, ну, засудження, ну, взагалі не може бути. Власне, повернення Віталіка додому на сьогоднішній день, це би було дуже серйозний меседж для тих, хто ще вагається. Пане Іване, дякую вам дуже. Власне, давайте цей меседж транслювати, в тому числі, представникам влади, щоб вони робили все для того, щоб Віталій Марків повернувся в Україну. Іван Дацько, сержант батальйону імені генерала Кульчицького, був гостем цієї частини інформаційного дня. Таку важливу тему ми підняли. Невеличка рекламна пауза, новини, потім продовжимо. У нас в гостях завітає буде Кирило Сазонов, політичний оглядач. З ним обговоримо всі теми сьогоднішні і не тільки. Будьте з нами.